Друзі, привіт! Ради вас вітати в себе на каналі. Сьогодні у нас кльова акція з братом. Сьогодні у нас де облагородження території. Вирішили посадити дерева. Коротше, камеру знімаємо. Так. От допомагає брат. Дуже велика людина, великий фізик. Завуч. От садимо дерева для того, щоб дітки мали потім тут площадку. Тато допомагає. Надіюся, що всі візьмуть акцію. А він тут є, значить, він? Челендж. Що для майбутнього? Треба знати, бачити, що ми робимо гарно.